爹你累，爹过好你。啊，这雇着这些干他干的那些拿着月薪都算计，那干起来意思了，干这不是说我无忧，那干意思了，啊，真的不着呢。月薪干他怎么讲？Експедиція до найвіддаленішого хутору села Дора під назвою Переніс. Тут ще живуть люди без будь-яких благ цивілізації. Самий хутір світло проведено, проте є віддалені хати за лісом, куди його не тягнув ніхто. Оскільки це було дуже дорого ще й колись, наша головна місія – це збереження культурної спадщини віддалених поселень України. Ми записуємо пісні та балади, примівки та молитви, прислів'я та приказки. В кожному регіоні України є свій унікальний фольклор. І наша місія його зберегти. Якщо тобі подобається те, що ми робимо, підтримай наш канал на Патреоні і також не забуваємо підписуватись. Так багато, як в нашій країні, народних пісень більше немає ніде у світі. Любили мені леді леті, любили мені усякі. Зразу білі, так чорні, а тепер ніякі. Пані Марія, до якої ми завітали в гості, живе в найвищій хатині в селі, аж за лісом. І до її хати ще світло навіть не проведено. Газу тоді не було взагалі, коли хату цю будували. І вода туди також не тече. За водою бабусі у 85 років приходиться спускатися стрімко вниз півкілометра. Тут і є ще та частинка справжньої Гуцульщини, той колорит, який повільно відходить у небуття. Потрапляєш, немовби, в казковий середньовічний світ, де немає ніяких технологій, а виключно блага природи. Пані Марія поділилася з нами співанками та баладами. Якщо вам подобається наш контент, то напишіть про це в коментарях. Підтримуємо ЗСУ та волонтеримо, оскільки перемога – це зараз найголовніше. Все буде Україна! Їдемо, як бачите, повним бездоріжжям, фактично по руслу ріки, справжній екстрім, дорога не для кожної машини. Зараз прийдеться пересікати вже вкотре маленький потік, проте такий потік, коли повінь, може стати неймовірною рушійною силою. У нас був вибір, чи їхати машиною до самого верху присілку Переніс, чи пройтися 2 кілометри пішки. Ми вирішили все ж прогулятися, оскільки дорога там поганенька і більш повноцінна експедиція, коли ми проходимо в село все ж таки пішки. Високогірні посілки тим і вражають, що є такі місця, куди машиною заїхати дуже важко. І люди там живуть без машин, пересуваються на конях, немовби в 19 столітті. Зозулинець Карпатський. Йдемо до верху і раптом чуємо гуцульську пісню. Дивна табличка на шляху до присілку, де живуть люди. Бачите, зараз ми в Дорянському лісництві. Чомусь тут написано Дорівське. А це оцвіта дика рожа. Теж лікувальна рослина. Перша людська хатинка, яка вже, скоріш за все, відноситься до присілку Переніс. З таким прекрасним виглядом на гори та ліс. Хрест на стайні. Драбина і вигляд. Така дерев'яна дамба. Що ж, друзі, тут видно, що добре, що ми не їхали машиною. Дорога стає все гіршою. От і вигляди на гори потихеньку відкриваються вже. Що ж, друзі, Карпати прекрасні, Гуцульщина неймовірна. ЗСУ неодмінно скоро переможе ворога. Все буде Україна. Хатинка з прекрасним виглядом
Як же люди взагалі? Все вже заросло травою. Так і зникає життя на Гуцульщині. Пусті обереги з сіном. Україна настільки прекрасна та багатогранна, що ці всі віддалені села можна досліджувати 100 років і все одно не вистачить часу, щоб проїхатися, прогулятися та поспілкуватися з людьми в кожному селі України. Кожне село є унікальним, оскільки наш код нації, вишита сорочка, збереглася на всіх теренах України і в кожному селі вона має свій відтінок, свій колорит. Ось вже і краса. Це так затишок. І це стародавній Явір. Що ж, друзі, ще задовго до традиції побудови каплиць на Гуцульщині гуцули будували такі от дерев'яні хрести. Називали їх хрест-фігура для того, щоб по дорозі до своєї хати, коли йшли з ринку, а ходили на ринок нечасто, гуцули могли зупинитися біля такого хреста, помолитися, віддати хвалу Богу, звісно ж, відпочити з таким прекрасним виглядом на Горганські хребти. До речі, звідси вже й видно Довбушанку, Ведмежик, Синячку. Неймовірні просто гори. Ми сьогодні в одному з мальовничих куточків нашої Гуцульщини. Це присілок села Дора Переніс. І от така фігура на одному із дворів з обійств села. Така давня гуцульська фігура. І багато поряд хрестів. І біля фігури дуб. Ну, не дуже старий, але років 50-60 йому є, а може й більше. І що дуже цікаво, подивіться, бачите, зображений молоток і зображено щось схоже на келих. І а це... тут зображений спис. Цікаво, скільки цій фігурі років? Плоскогубці. І навіть плоскогубці, я думаю. Це така гуцульська фігура. Наприклад, самий хрест могли міняти. Ідеш, заходиш, смієшся. А це вже каплиця в селі. Так виглядає каплиця всередині. Щойно я збагнув, що звідси прекрасний вигляд на вершину, але то не Говерла. То є Козій Горган, тому що зліва Довбушанка. Зліва прекрасно видно Довбушанку. Не так-то легко без підготовки ходити нашими карпатськими дорогами і стежками. Як же тут гарно. Я просто зачарований цими всіма прекрасними виглядами Карпат, що позаду мене. Бажаю всім, хто зараз на фронті воює, якомога швидше приїхати додому, до своїх рідних. І, звісно ж, бажаю в першу чергу всім перемоги. Дивіться, яка гарна хатинка. Колоритна, ще 80-х років. От і половина. Ще одна старенька хатиночка. Дивіться, який плотик колоритний. З гілляк. Бачите, як хатинка виглядає спереду. Дуже цікава та колоритна. Дивіться, як красиво. І гляньте, яка тут дорога. Тут вже їхати би було з напрягом будь-якої машини. Ну, а вигляд, звісно ж, просто чарівний. Ви чогось тоді не йшли? Чи до гори, я подивився, поле закінчується. Там виділи поляна. Це, виходите за цим лістом, там є стежка така. І виходите, там по правому боці є хата така. Ну, старенька, не видно. І все в неї знає. Остання хата, так? Так. А як звуть жінку? Марусь. Аж на поляну? Так, до гори. Вже. То треба вийти на хребет. Подивуйся, як ідете, зараз покажу, як ідете. Двоє підете попри хати, двоє стежка, так. Ось цей до гори. Виходите, цей там є, там можна водиться напити, ми відти воду беремо. Тут вся вода, там... цей ще стікає. Виходите, як направо йдете до гори, там є ця дорога, стежка. Угу. І там, видите, там лише одна хата. Ну так люди живуть високо в горах, друзі, що ціле літо мають справу з сіном. Уявіть собі, щоб прогодувати корову зимою, потрібно накосити 3 величезних зіра сіна.
Це набагато більше, ніж те, що ми бачимо на цих копичках. Реально потрібно косити ціле літо. В захваті я, друзі, від сьогоднішньої нашої прогулянки. Як же прекрасно люди живуть в цьому присілку Переніс. Єдине, чого хотілося б, це щоб влада зробила сюди дорогу, щоб кожен бажаючий міг сюди легко проїхати та подивитися на всю цю красу. Звісно ж, можна і прогулятися, проте люди у віці сюди вже так просто не вийдуть. Переніс здалеку виглядає, звісно ж, прекрасно. Бачите, на якій висоті гуцули садять картоплю. Звісно ж, хмари заходять чорні, і скоро, ймовірно, що випаде дощ. А вдалині відніється церква. Джерело, про яке говорив місцевий житель. Дивіться тільки, яка стародавня ялиця. Оце і є праліс. Цьому дереву може і 300 років. Ймовірно, що його ще садив Олекса Довбуш. Або сидів біля нього. Або сидів біля нього навіть. Гляньте тільки, яка вона велика. Купальниця гірська. Дивіться, до якого дихого лісу ми прийшли. Давно не бачив таких хащів. Вже забута Богом і людьми дорога, якою не ходили дуже давно. Саламандра перша побачена в цьому році. Які перешкоди на нашій дорозі, що приходиться обходити. Горитна хатинка, навіть шибі, де вже взагалі ніхто не живе. А позаду хати видніється вершина Хом'як. Дивіться, як же тут красиво. Спробуємо завітати в гості до людей, якщо тут хтось живе. Проте вже вікна забиті і не віриться, що тут ще живе якась бабуся. Доброго дня, пані Марія. Доброго здоров'я. У вас тут дуже колоритно, такий вигляд з вікна. Це ви на фотографіях, пані, так? Тарянський. Ще діти в гуцульське. А світла у вас немає, ні? Нема, лампа. То ви тут взагалі без світла, пані, живете? Без, це можна. Ви палите таку собі лампу, так? Так. І солярку заливаєте, керосин. Йду в село, то я свій беру кіпта і вішу цю сорочку. Файдень, все, вішеване, то я, хто мене здибає, я її у кожному бійці. Вас всі знають? Мене всі знають, не і раніше, як йду. То я йду по пенсію, або я йду за хлібом. То хто мене здибле з мобілку, то я її у кожному бійці. Пані, а може ви співати любите? Якісь пісні гуцульські, пам'ятаєте? А я це треба, але це треба часу, то треба охоти мати, треба пісні грамові піти. То таке, згоди б всі пісень сипало. А тепер я вже і так і не п'ю, і ніякі. А співати вже голосу, вже не один, а вже так з баніка розбитого. А щось, може десь, якби на дворі якусь коломейку нам заспівали, могли би нам? А я для фірму? Я би такої коломейки вам заспівала, що ви б всі сміяли. Ой, давніми це годами, любків громадами, а теперка ні одного любка солодкого. Яким була і молоденька, любили мені легінеті, любили мені усякі. Зразу білі, вітак чорні, а тепер ніякі. Кажуть люди, що я стара, мені все не обідно. Я сі з гори й постаріла, з долини не слідно. Не свари мені, чоловічку, що прийду спізненька. Буде тобі й буде людям кобим здоровенька. Не свари мені, чоловічку, я її не пропила. Буде й тобі ще й до рані кобим відпочила. А то є таке, що у нас з садками, якби прийшли в неділю, аби пішли, тут в мене братова до сусіди, там кого у неї десь щось є.
Гуючою в налюбі співати, то там ВВФ записали. А ми прийдемо. Ми ще десь прийдемо, приїдемо, як війна закінчиться, ще раз сюди приїдемо. Ой, якби ще закінчила, то якби Бог дав вас, Бог боронив би. Ви пішли, вас не забрали, бо нас беруть за мертвих привозять. І це ті птай, кожух називається. О, покажіть, пані. Такий гуцульський кептарик. Так. Пані нам показує давня. Типар села Дора. Проте не зрозуміло, чи це шкіра, чи це вже дермантин зверху, але скоріше за все шкіра. Якийсь він інакший, бачите. Таку маю юбку, щоб була мрови на мене натягли. Таку маєте спідницю, та теж гуцульська. Так. Повністю вишиту, бачите? Але... Спідниці. До своєї сорочки, костюм такий, то це буде, як я вже помру, мене мають убрати все. А вам не шкода, щоб такий одяг в землю пішов? Може краще, щоб в музеї було? А то мені куди буде, коли шкода, що піде в землю. А я це люблю, це я там ще десь на танці піду. Цікавий тій кіптарик. А хто це вишивав, пані? Ви не знаєте майстра? Пані, я це купувала, ще я дівку була. А в якому році ви це купували? А я це купувала, мені вже 85, а мені ще лише було 30. 30 вам було, так? Я... Значить, 55 років тому, так? Вона молодо вона ходила, у нас колись така мода була, що до церкви ходили. А я це теж любила, але це не було де купувати. А жінка умерла, але ще раз і донька. А донька не схотіла вже це носити, та й продала. То ви купили старовинний, він вже тоді був старовинний, той кіптер, так? То вже буде 80 років саме кіптереве. Так багато. Бо тепер є на Гуцульщині всі такі віщи, але це техніка, це взагалі зовні шкіри, а тепер ще й якось матеріалу. А ще має тут хтось в Перенізі такі кіптери? Ні, ні в Перенізі, ні, нігде цього нема. Я вам... Мама в корову моя. Ваша мама пасе корову. Була ще не було ні дітей, ні чоловіка, старка. Фото пані Марії Веремчі. Це пані Марія на коні. А де ось? Подивіться, яке колоритне фото, якраз біля цієї хатинки, де ми зараз. Теж дуже гарне фото. І вдалині відніється хата Просілку Переніс. Яка гарненька фотка, 62-го року. Ось такі рубашки вишиваю. О, покажіть нам. Це ви самі вишили, так багато. А де в такі рубашки чоловічі шию. Але це жіночі, правда? А це жіночі. Ще маєте стільки сили. А де ще шию маю окуляри, тінітки. Що вишиваєте такі гарні сорочки. Але тут темно, не видко. Темно, а ви вишиваєте? А де шию? Шею. Це якась чоловіча, так? Ні, це жіноча. Чоловіча не така. Чоловіча. Добре, що вже потепліло. А хто сіно робить, хто то косить? Я кошу. Ви самі косите, самі сама робите? Сама кошу, сама грибу, сама все роблю. І бачите, такий горсак, теж як кептар. Це вже новіший, це вже радянський період. Вишитий бісером. Де яка? А цю сорочку, де ви взяли такий взір красивий? А це тоді по телевізору. Я це перешила, це румуни співали. Румунська сорочка. А, це румунська така сорочка, так? Та? Дуже гарна. Це румунська. Така повний вишитий рукав. Тут, сюди. Пані Марія, як ви тут в зимі живете? Ви ж так високо, у вас тут найвища хата. Найвища хата, а замета, на метр півтора сніга, вода 100 метрів, прокидають. Та й сама нікого немає, ніхто не допомагає. З осені купив муки трохи, та й ріпу гречену покладу маю, та й так живу. Я не живу добре, діти, я. Але... А дорога, ніхто, а ці три місяці навіть ні пташки не вижу. То ви тут самі, зимою виключно самі? Зима, як зима, так літо. Много я літа вам, щасти вам. Щасливо, дякую, файно. Дякуємо вам. Ми теж з вами. Дуже вам дякую. Гарного дня вам, пані. Щойно поспілкувалися з пані Марією, якій вже 85 років, і уявіть собі, вона пережила і Голодомор 40-х років, і війну
жила сама, швидко втратила своїх батьків, жила дуже важким життям, високо в горах, на такому відшибі, в такій хатинці, де більше нікого немає. Найвищій хатинці в Яремчі. І проте вона прожила дуже хороше, щасливе життя. Люди, які живуть без умов, без цивілізації, без світла, набагато щасливіші, ніж ми з вами в містах. Вони живуть набагато меншою кількістю турботи. Без телевізора. Справжній колорит. Бабуся, корова. Гарно. Щасти вам, пані. Засаджена картопелька. Соля, а позаду пшениця. Або є овес. Хто знає, напишіть в коментарях. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.